Запрошую до виступу народного депутата України Богдана Кицака. Кицак Богдан, фракція «Слуга народу», мажоритарник з Житомирщини. На початку 2020 року президент України Володимир Зеленський ініціював включення до програми «Великого будівництва», ремонт та реконструкцію 210 приймальних відділень. 8 липня на засіданні уряду було прийнято постанову, якою затверджено умови фінансування реалізації проєктів з будівництва, реконструкції та капітального ремонту приймальних відділень в опорних закладах охорони здоров'я у госпітальних округах. Одне із таких приймальних відділень знаходиться на території Бердичівського госпітального округу в Бердичівській міській лікарні. Після проведення відкритого тендеру на виконання робіт 4 серпня 2020 року було укладено договір між Департаментом регіонального розвитку Житомирської обласної державної адміністрації в особі Хоменко Інни Вікторівни та товариства з обмеженою відповідальністю «Тетерівбудпроект» в особі Боднюка Анатолія Володимировича в рамках проведення реконструкції першого поверху операційного корпусу під відділення екстреної медичної допомоги по вулиці Здоров'я-1 в місті Бердичеві. Згідно договору 66-20 було визначено строки виконання робіт. Роботи повинні були бути завершені до 31 грудня 2020 року. Загальна вартість робіт склала 7 844 тисячі гривень. Однак в ході реконструкції підрядник та Департамент регіонального розвитку 24 грудня уклали додаткову угоду, згідно якої строки виконання робіт було перенесено до 31 грудня 2021 року, тобто на цілих 12 місяців. Це несе значні ризики, адже проект робіт розрахований на основі цін 2020 року, і у разі того, якщо роботи будуть затримано, це призведе до коригування цін та збільшення вартості робіт, що призведе до неефективного використання бюджетних ресурсів бюджету України. В ході здійснення перевірки мною було виявлено факти неякісного виконання робіт, що прямо суперечить договору, укладеного між Департаментом регіонального розвитку та компанією «Тетерівбудпроект». Згідно цього договору, «Тетерівбудпроект» надав гарантію в 10 років на експлуатацію об'єкта. Однак вже зараз зафіксовано недоліки, які не дають жодних підстав стверджувати про виконання умов про 10-річний гарантійний строк. Згідно розділу 6, замовник в особі Департаменту регіонального розвитку зобов'язаний щомісяця забезпечувати явку свого уповноваженого представника для приймання обсягів та якості виконаних робіт. Якщо про обсяги робіт я можу стверджувати, то про якість робіт мови немає. У мене ряд запитань до Департаменту регіонального розвитку як замовника робіт. Чи виявлено в ході перевірок недоліки в роботі «Тетерівбудпроект»? Чи повідомлено компанії «Тетерівбудпроект» звіт про виявлені недоліки в їх роботі? Скільки разів здійснено, згідно пункту 6.2.2, технічний нагляд і контроль за ходом, якістю, вартістю та обсягами виконаних робіт? Чи висували, згідно пункту 6.2.8, до «Тетерівбудпроект» вимоги до безоплатного виправлення недоліків, що виникли внаслідок допущених порушень? Також прошу надати документи про укладення договорів на здійснення технічного нагляду по вказаному об'єкту зі сторони компанії «Тетерівбудпроект», враховуючи той факт, що згідно кошторису на технічний нагляд було використано 114 тисяч гривень. Звертаюсь до голови Житомирської обласної державної адміністрації Віталія Івановича Бонечка взяти питання на особистий контроль та дати доручення Департаменту регіонального розвитку в особі Хоменко Інни Вікторівни усунути проблемні питання та підготувати об'єкт до здачі згідно договору. В тому вигляді, як є зараз, об'єкт проведення реконструкції першого поверху операційного корпусу під відділенням екстреної медичної допомоги по вулиці Здоров'я-1 в місті Бердичеві не може бути прийнятий в компанії «Тетерівбудпроект». Постійний та скрупульозний контроль за витрачанням бюджетних коштів є запорукою того, що наші з вами податки будуть використовуватися доцільно та ефективно. Дякую за увагу.